Останній дзвоник пролунав сьогодні у вінницьких школах для учнів 11 класів. Цього року зі школою прощаються понад 10 тисяч випускників. Завтра у них починається державна підсумкова атестація, але то буде завтра. А сьогодні у випускників свято. Це розважаються випускники технічного ліцею. Настрій чудовий. Настрій просто клас. Да, у нас випуск, у нас все чудово. Ми жарко дуже, да. Тому ми вирішили вигнати наш дитко. Водичка тепла, повод є, чим не скупатися. Да. Живемо один раз, треба все попробувати, напевно, в житті. Ну, і фонтан – це одесь. Клас. Тепла. Класно. Віталік, повторів на біс. Давай. А так останній дзвоник святкували випускники школи гімназії номер 7. Заснули.